Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». Сьогодні у цій студії для вас працюю я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Тема сьогоднішньої передачі – «Безвіз у дії». Після запровадження безвізового режиму для України 11 червня кожен українець може взяти будь-який квиток на автобус, на літак або просто сісти у свій автомобіль і помандрувати за кордон у європейські країни. Що чекає українців на кордоні? Як це взагалі відбувається? І чи все так гарно, як говорить і пишуть нам засоби масової інформації? Поспілкуємося сьогодні з нашими гостями у студії. Отож, знайомтесь. У нашій студії пан Владислав Кавець, директор туристичної компанії Perfect Travel. Доброго дня. Всім добрий вечір. Та пані Лілія Квятковська, головний спеціаліст із зв'язків із громадськістю та ЗМІ управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області. Доброго дня, пані Лілія. Давайте почнемо цей ефір з того, все ж таки розкажемо, що таке безвіз і як він працює на практиці зараз. Отож, пані Лілія, вам перше слово. Ну, варто зазначити, що безвіз – це право громадян України подорожувати до країн Європейського Союзу без віз, тобто саме що за наявності біометричного закордонного паспорту. Тобто це така одна із умов перетину кордону саме українцями. Розпочав він діяти з 11 червня поточного року. Ось і майже 30 країн Європейського Союзу відкрили свої кордони для наших громадян. Тобто без візи – це той момент, який раніше ми збирали дуже багато різних довідок, документів, їх везли до візового центру, чекали на відкриття візи, тепер цього в нас немає. Звичайно. Результат спрощений. Добре, а з цими документами що тепер робити? Тепер їх потрібно вести з собою? Ну, наразі, в принципі, це питання ближче належить до Державної прикордонної служби України, ось, але якщо ми говоримо саме за перетин кордону, то найперше – це, звичайно, наявність біометричного паспорта, ось, і друге – це, звичайно, мати при собі ті документи, які вас можуть потребувати прикордонники. Це, можливо, бути такі, як наявність зворотнього квитка, бронювання готелів, ось, доволі таке достатнє фінансове забезпечення для того, щоб кожна із громадян України міг перебувати на території країн Європейського Союзу. Ці документи є обов'язковими? Ну, в принципі, вони саме підтверджуючі. Тобто, це ті документи, які вас можуть попросити дійсно на кордоні. А які, через що людину можуть повернути з кордону і сказати, вас чудово, у вас є біометричний паспорт, але ні-ні-ні, ми не можемо вас зараз пропустити? Ну, ось, як показує практика Державної прикордонної служби, тобто на сьогодні, якщо ми подивимося на їхній сайт, то від початку запровадження цього безвізового режиму відмовлено було лише 16 громадянам України. І, як виявилося, вони були порушниками міграційного законодавства ще попередньо. Тобто це, можливо, з приводу терміну перебування ось на території ЄС. Зазвичай це отакі от факти. Дякую, пані Лілія. Пане Владислав, скажіть, як на практиці працює зараз безвіз, які дані маєте ви? Хочется всех поздравить с этим событием, которое мы долго ожидали. Оно есть, оно вступило в силу. На практике это работает, и это очень радует. Уже первые наши клиенты испробовали, скажем так, безвиз на себе. Также мы имеем отзывы от наших коллег со всей Украины. Документы, которые прозвучали, они являются действительно обязательными. Их могут потребовать, могут не потребовать. На первых рейсах, которые прилетали в разные страны, скажем так, лояльно относились к этому и не смотрели эти пачки документов. И даже наших соотечественников поздравляли о том, что вот без виз добро пожаловать там в наши страны Шенгенского соглашения и ЕС. По документам бы хотел бы сказать, что это важно. То есть документов стало меньше, чем мы их подавали в визовые центры или напрямую в консульство, но они остались. И я бы остановился на тех, какие они нужны. В зависимости от транспорта, которым пересекается, да, граница, будь это самолет, автомобиль или автобус, ЖД-транспорт, дополнительные поезда, кстати, запускаются. Например, Львов-Варна в Болгарию, как можно будет комфортно добраться. Нужно обязательно иметь билет в две стороны. Обязательно, то есть и туда, и обратно.
обязательно нужно будет иметь с собой ваучер, так называемый, это на отель, подтверждение отеля и оплаченного отеля. Если человек едет в гости, приглашение от руки или хотя бы контакты, информация того, кто приглашает в гости. Сумма, вот всех всегда пугает, и нам большинство вопросов задаются о деньгах. То есть вести деньги наличкой, карточкой, или это банковская справка. В среднем 50 евро в день на человека, требования стран, которые должны быть. И это вне зависимости, в каком варианте они, скажем, будут, или на пластиковой карточке, или наличными в кошельке. Але дуже часто питають, а чи може прикордонник попросити перевірити, будь ласка, покажіть, який залишок на вашій карті. Може. Чи відкрити, будь ласка, гаманець, покажіть, чи у вас є там з собою гроші. Такі случаї рідкі, але якщо є сумнення, це було і раніше, коли діяв візовий режим, могли попросити показати наличні гроші і їх пересчитати. Що стосується карточки, да, теж хороший вопрос, нам багато його задають. Может запросить баланс по карточке, так как в аэропортах и на автомобильных пунктах есть банкоматы, чтобы вставить свою карточку, запросить баланс на карточке и предоставить, что достаточно средств на каждого путешествующего, потому что сумма, которая в среднем я озвучил 50 евро, она касается для людей, граждан любого возраста, вне зависимости, дети или пенсионеры, или как большая семья, допустим, едет, эта вот сумма нужна. І її можуть перевірити, і так само можуть не перевірити. В більшості випадків, то есть вот это вот первые, скажем так, шаги, которые есть, её не проверяли. Но если её будет недостаточно, это основание для того, чтобы человека не пустить в страну. Тобто ми можемо зараз говорити, просто дуже багато вже є відео, дуже багато журналістів, які випробували вже той безвіз. Всі кажуть, ну круто, просто 1-2 хвилини, і ми вже перетинаємо кордон. Майже нічого не запитали, там декого перевірили в багаж, в декого ні, банківська виписка, ой, наразі не запитали. Чи можемо ми говорити, що оцей святковий ажіотаж мене через декілька тижнів, і документи, і насправді все набагато суворіше буде на кордоні перевірятись, от буквально, коли Україна перестане святкувати свій безвіз? Я вважаю, що приблизно так же і буде продовжатися, тому що це державні служби тих країн, в які в'їжджаємо. У них є правила, по яким законні вони працюють. Якщо б потрібно було одразу це перевіряти, у каждого, они бы проверяли бы сразу, они бы работали по этим правилам. Если есть сомнения, повторюсь, даже если у человека раньше были визы, да, и визовый режим, были сомнения, всех могли и в сторону, и на досмотр, и на собеседование, и проверить деньги, действительно ли цель путешествия соответствует, которая была заявлена самим туристом. Думаю, в таком же русле это будет продолжаться, и мы будем радоваться, да, 1-2, ну, 7-8 минут мы, честно, больше и не слышали, как это все происходило. Есть варианты, когда люди сами, это вот мы отзывы получали, когда сами предоставляли, вот мы приехали, вот это вот там наши документы или это наши деньги, и их предоставляли, мы говорили, нет, это не нужно. То есть если будут сомнения, и если ранее были, тогда нужно будет их предоставлять. Пані Лілія, а що ви думаєте з цього приводу? Чи буде більш суворіше підходити до документів прикордонники, коли вщухне наше святкування? Зазвичай в таких випадках надаємо рекомендації з приводу того, що перед тим, як спланувати свою подорож, звичайно, краще проконсультуватися або з якимись консульськими установами до тих країн, куди ви плануєте подорожувати. Або, звичайно, зараз дуже багато гарних запровадили сайтів за підтримки Європейського Союзу, де є доволі гарна інформація щодо переліку тим чи інших документів і, відповідно, правила перебування за кордоном. Тобто наразі навіть, як до прикладу, ми можемо показати, отакий у нас є пам'ятка. Це пам'ятка для осіб, які бажають скористатися правилами безвізового режиму. Наразі ці пам'ятки видаються працівниками міграційної служби всім громадянам, які оформлюють за кордонний паспорт. Тобто в ці пам'ятки для наших громадян України вказані всі ті правила, які вони повинні до тримуватися при перетині кордону. Ось, і, в принципі, те, що необхідно з собою мати в наявності. Ось, і, в принципі, навіть вказані країни, куди наші громадяни можуть подорожувати. І, зазвичай, обов'язково вказується термін, на який вони можуть перебувати за кордоном. Тобто, це не більше 90 днів зі 180. Скажіть, будь ласка, а чи прикордонники можуть додатково якісь документи попросити пред'явити
людині, яка перетинає кордон? Значить, зазвичай, в принципі, ще би хотілося наголосити, щоб наші громадяни звернулися до прикордонного Шенгенського кодексу. Там є викладений перелік можливих документів, які можуть вас попросити на кордоні. Ось, і так як мені сказав колега, якщо в разі виникнуть якісь питання до особи, то, звичайно, вони мають право запитатися якийсь додатковий документ. Скажіть, будь ласка, чи правда те, що говорять, що в нас безвіз не повний? І чи буває він повний? Чи взагалі є така інформація? Ну, з приводу такої інформації, повний чи не повний, ми поки що не можемо сказати, тому що він розпочався всього лиш майже тільки тиждень часу. Ось, я думаю, що говорити про наповнення такого безвізового режиму ми вже зможемо після того, як сплине певний час, чи це буде місяць часу, чи це буде другий, я думаю, що буде підведено підсумки всіма органами виконавчої влади і правоохоронними органами. Тобто, і вже на основі таких заключень ми будемо давати свої рекомендації щодо перетину кордону саме громадянами України. Пані Лілія, ще надійшла така інформація, що зараз просто ажіотаж. Як на кордонах люди виїжджають зараз масово, так і у черзі за цими самими біометричними паспортами. Прокоментуйте ситуацію, яка є на зараз. Насправді, скільки, все ж таки, дуже цікаво, скільки людей на цей час вже виїхало за кордон. Ну, просто вже як ми святкуємо безвіз, то хотілося б ще й в цифрах його знати. Ну, якщо коментувати саме напрямку міграційної служби, то можу ще сказати вам однозначно, що дійсно в нас робота активізувалася. Цьогоріч сезон відпусток співпав з запровадженням безвізового режиму, тому, в принципі, черги є. Ось, але хочеться сказати, що, наприклад, якщо ми говоримо взяти момент статистики, то можна сказати, що Державна міграційна служба України на травень поточного року видано 340 тисяч закордонних паспортів. Ось це на 70% більше аналогічного періоду. 340. Минулого року, так. Зокрема, нашим управлінням міграційної служби за 5 місяців поточного року видано вже 37 тисяч закордонних паспортів. Тобто, як ми бачимо, дійсно йде зростання. Але, знову ж таки, наголошую, запровадження безвізового режиму наші громадяни, кожен ринувся для отримання цієї послуги, для оформлення такого документа. Я думаю, що з гарною метою все ж таки відвідати, якщо це не родичі, то, звичайно, в якусь туристичну поїздку з'їздити. Тому ми працюємо. Тобто, в принципі, зараз ажіотаж є і можна чекати, що будуть ще черги там пару тижнів, принаймні, поки... Я думаю, що за неділю-другу цей ажіотаж трошечки спаде. Ось, а щодо питання саме кількості громадян України, які перетнули кордон від початку безвізового режиму, то станом на сьогодні на сайті Державної прикордонної служби це вже було 315 тисяч осіб, з яких 63 тисячі саме в'їздили за наявності біометричного паспорта. Скористалися на кордонах зараз. Так. Стоять черги. Не можу вам сказати, тому що це, напевно, все ж таки питання прикордонної служби. Дуже багато журналістів перевіряли цю інформацію. В принципі, в залежності від дня і від того, ну, тобто, який це кордон, насправді, у Польщі як стояли черги, напевно, так вони і стоять. А пане Владислав, чи ви володієте такою інформацією? Є зараз на кордонах черги? Чекають люди? Так, ми пользуємося офіційним сайтом наших пограничників, в якому є онлайн-камери. И основные пункты пропуска границ Украины с соседними государствами отображены на этих камерах. Действительно, традиционно Польша самые большие очереди на любом из пунктов пропуска практически всегда. Есть такая фраза у нас и шутка, потому что в воскресенье утром на границе практически нет людей. Почему? Потому что для нашей страны, да, где большинство православных и большинство католиков, ну, которые также в нашей стране присутствуют, поляков, они отдыхают в это время, и, скажем так, до обеда можно, скажем так, проще проехать эту границу. На других границах, если взять это Словакия, Венгрия, основные, скажу, куда в основном люди ездят, ну, очередей практически нет. Еще меньше их на украинско-румынской границе. Скажем так, это по дороге в Болгарию и по дороге, допустим, даже в ту же Албанию проезжают именно этой стороной.
Мы советуем так же само нашим клиентам, которые на автомобиле хотят путешествовать, чтобы они мониторили эти камеры и смотрели, где меньше или там или больше очередь. До речі, кажуть, що автомобільний транспорт просто б'є рекорди серед тих, які вибирають все ж таки туристи для свого туристичного відпочинку. Це так? Ну, в нашому випадку, да. Чому? Тому що з кожним годом, скажімо так, індивідуальних, да, туристів кількість росте, причому в різні країни. Хотілося б зупинитися на такому моменті і всім сказати, що для путешествия автомобильным транспортом обязательно наличие так называемой зеленой карты. Зеленая карта – это страховка на автомобиль перед третьими лицами, как у нас она называется цивилка на Украине. Она обязательна для пересечения границы любой границы, даже если мы Белоруссию как бы пересекаем, обязательно наличие этой зеленой карты. И количество туристов растет. Почему? Потому что люди хотят свободы. Вот я назову это свободой. Когда есть машина рядом, когда можно в одну, в другую страну переехать, или просто, и вот сейчас с безвизом это вообще очень хорошо. Вот есть настроение у людей, они сели в автомобиль и поехали в страну, понравилось им, остались, захотят, могут дальше ехать, путешествовать по Европе. Сейчас это еще более возможным стало. А що мають в першу чергу пам'ятати люди, які все ж таки на своїм транспортом подорожують? Адже інша країна – це не тільки інша валюта і інший менталітет, а це взагалі навіть просто про допомогу деколи попросити, там всяке може бути. Основні, я зараз о правилах дорожнього движення скажу, от вони основні, вони во всьому світі основні правила. Конечно, режим скорости в той же нашей ближайшей Польше, он меньше. Если у нас 60 разрешено километров по городу, да, и в населенных пунктах, то у них эта цифра 50. Дальше, если мы возьмем ближайшие наши страны, я так называю, люди плюс-минус 40 лет, но они учили русский язык в школе, Английский язык для всех стран является универсальным. Молодежь каждой из стран, как бы они ни любили, допустим, французы французский или немцы немецкий, молодежь их не разговаривает на английском, можно спросить. Еще на одном моменте бы остановился, мы проговорили про страховку на автомобиль. Обязательным является, да, страхование, медицинское страхование также любого гражданина Украины, вне зависимости от возраста. Ну, это закон, он должен выезжать со страховкой. Если, не дай Боже, что-то случается с автомобилем, обращение в страховую, где страховался автомобиль. Если вот нужно что-то по здоровью помочь, спросить, что случилось, это обращение в страховую. Также иностранцы, назовем их так, они люди приветливые, и если нужно что-то спросить, это полицейский. Банально, как бы это ни звучало, да, это полицейский, который будет говорить на нескольких языках в любой из стран ЕС и Шенгена, проверено лично, причем в разных странах. Из последнего нами лично проверено это Венгрия, у них сложный язык. На английском все объяснили, все рассказали и, скажем так, помогли. Потому что был ремонт дорог, дороги были перекрыты, нам объяснили, помогли, как выехать. Чудово, а я думаю, що це також для наших людей буде гарним прикладом для того, щоб гостинніше ставитись до тих, хто приїжджає все ж таки з туристичними мандрівками і до нас. І ще тут виникло таке питання, що на кордоні потрібно, в принципі, довести свою там доброчесність, так, довести те, що в тебе є кошти на туризм, довести те, що ти там не їдеш з якимись іншими планами. І от тут виникло питання, якщо ти плануєш там ночівлю у кемпінгах, у своїй палаці, і, ну, тобто тобі не потрібно там бронювати готель, тобі значно менше коштів теоретично потрібно на це. Якщо людина це доводить, це, в принципі, нормально її пропустять там, щоб вона... Це нормальна практика, можу зараз сказати по кемперу. У нас друзі второй год подряд зараз будуть путешествувати на кемпері. І все дуже просто, заключається договір. Заключается договор с компанией, которая предоставляет этот автомобиль, в котором они и будут ночевать. Он есть на определенный срок. И когда они будут пересекать границу, их спросят, сколько вы будете путешествовать. Они говорят, 2 недели. Возникают сомнения, берут договор, смотрят, действительно у них договор на аренду такого автомобиля на 2 недели. Проверяют их страховку, если нужно даже деньги, количество совпадает, и они это пропускают. Здесь можно, если углубиться, да, когда человек говорит, вот я поеду сегодня сюда, а завтра я не знаю, куда поеду, желательно, чтобы все-таки брони отели были и маршрут был спланирован
чтобы это не было причиной для того, чтобы зацепиться и почему-то человека все-таки не впустить в страну или задавать дополнительные вопросы и что-либо проверять. Хотя момент такой, когда первые сутки, когда будет, возможно, забронирован, он не исключает последующих, ему зададут несколько вопросов, человек, он говорит, я вот, допустим, путешествую сейчас в Краков, потом в Прагу, а буду возвращаться через Вену, Будапешт, они сразу поймут, что человек готовился, он смотрит это и запланировал. А если в гости, то обязательно контакты людей, где человек будет находиться, и чтобы история туриста, который проезжает границу, совпадала с его страховим полісом, с его обратним білетом. А чи будуть дзвонити людині, яка запрошувала, і перевіряти так? Ви чекаєте такого у гості? Да, дзвонять. Це небольшая статистика, но дзвонять. Я можу сказати більше, і по некоторым странам, як було раніше і зараз, даже смотрять, какое жилье у человека. Когда был визовый режим, и некоторым нужно было для того, чтобы пригласить своих там друзей, знакомых или родственников, даже на какой-то большой праздник, могли отказать в выдаче этого приглашения, потому что не хватало жилплощади, квартплаты. У вас, говорят, двухкомнатная квартира, вы уже 15 человек пригласили. Так не получится. Дякую. Пані Лілія, я ще хочу, щоб ви нам розказали, як же ж з дітками, які документи потрібні, щоб, адже серед тої інформації, яка от за останні дні поступала, дуже часто, що не пропускають сім'ї саме через те, що неправильно оформлені документи на дитину, або немає візи і звичайний паспорт. Ну, тобто, розкажіть, будь ласка, як 100% правильно їхати з маленькою дитиною? Міграційною службою також оформляються закордонні паспорти для дітей, але тут є декілька правил, тобто навіть декілька виключень з його оформлення. Саме перше – це те, що термін дії такого паспорта, якщо ми говоримо особі, якій до 16 років, виготовляється на 4 роки, після 16 років – це на 10 років. Далі таким пунктом ще є це те, що діти до 12 років не здають відбитки пальців рук. Але тим менш, такий паспорт є біометричним, і він дає змогу перетнути кордон. Після 12 років відбитки здаються за згодою батьків. І ще такою особливістю є це те, що підпис особи ставиться після 14 років. Тобто, як ми бачимо, відмінність від дорослого закордонного паспорта все ж таки є. Ще, що би хотілося наголосити, це те, що, знову ж таки, на сайті Державної прикордонної служби України є окремий пункт, де чітко прописані правила поїздки за кордон з неповнолітніми дітьми. Тому перед тим, як планувати свою подорож, все ж таки зверніть, будь ласка, на цю увагу. І для того, щоб ваша подорож не зробила ніяких незручностей. Для того, щоб не було повернення з кордонів чи ще якихось проблем. Я так підсумую, біометричний паспорт має мати людина будь-якого віку, навіть якщо це немовлятко. Якщо так? Це навіть немовлятко, звичайно. Єдине, що відбитків пальців не потрібно до 12 років, але фото обов'язкове, наскільки я знаю. Ну, звичайно. Угу. Звичайно. Я вас зрозуміла. А якщо, до прикладу, доросла людина зробила новий паспорт, але не здала відбитки пальців, вона може перетнути кордон? Звичайно, адже ми біометричними являються документи не ті, де є от саме відбитки, так, а там, де саме є оцей от чіп, як ми кажемо, тобто електронний носій інформації. Саме він показує те, що паспорт є біометричним, тому що, як показує практика, є особи, на жаль, які фізичні вади не дозволяють зняти відбитки пальців рук, але це не означає, що такий паспорт не буде біометричним. Дякую. Ще з приводу дітей. Якщо дитина перетинає кордон не з батьками або не в повній сім'ї, які документи необхідні, які можуть запитати? Ну, хто, в принципі, подорожував з дітьми, то вони знають, що бажано це наявність двох батьків. Якщо хтось з батьків відсутній, то це зазвичай нотаріально посвідчена згода одного із батьків, той, хто наразі відсутній на кордоні. Ось, і в принципі, за наявності повного пакету документів, така подорож і перетин кордону з дітьми ніколи не буде проблемою. Страховка також має входити у цей пакет документів, так? Думаю, що так. Пане Владислав, про подорож з дітками, що ви нам можете зі свого досвіду сказати? Хороші питання задавали, і колега на них відповідала. При пересечении ребенком одним из родителей или без родителей, да, несовершеннолетний должен обязательно его сопровождать взрослый. Два основных документа, которых есть, да, это нотариальное разрешение на
выезд ребенка за границу, а второй – это если мать-одиночка или нету одного из родителей в живых. Это оригинал этих документов, помимо оригинала свидетельства о рождении. Здесь сведением без виза не поменялось. По страховкам, повторюсь, это является обязательным в любую страну, куда бы мы ни пересекали, вне зависимости от возраста, чтобы они были. С детьми, ну тут только плюсы, сейчас вот по безвизу только плюсы. Если какая-то у нас эпидемия, допустим, и можно на любое направление, да, купить билет на самолет, на автобус, на собственный автомобиль и выехать с детьми, оздоровить. Это не значит, что нужно забывать про нашу родную страну, Украину, где очень много достопримечательностей, хороших курортов, в том числе и морских. Но климат везде разный у нас в мире, и поэтому, когда есть надобность, допустим, осенью куда-то поехать, это достаточно много сейчас пользуется популярностью. Последние года – это оздоровление детей. Я не хочу, чтобы дети сейчас заболели, или там сейчас каникулы, мы поедем погреемся. Вот так говорят нам наши клиенты. Дякую велике. А це ще розкажіть нам таку інформацію. От і на які в які країни все ж таки найдорожче і найприскіпливіше виїхати? Де до документів ставляться якомога, ну так, прискіпливо і перевіряють усе? Яка країна така? Та страна ЄС, яка збирається вийти, да, це Англія, Великобританія, на якій не діє безвізовий режим. Это самый полный и самый сложный пакет документов. Бояться этого не стоит. Если человек действительно располагает этими документами, много путешествует или нужно поехать даже на языковые курсы, это собирается, это все документы переводятся, заверяется бюро переводами и переводчиками, то есть есть особая форма и подается. Вот по визам на сейчас, да, то есть это Англия, я скажу, из Европы. Первая часть вопроса, где дорого, скажем так, да, дорого, я бы ее разделил на две части. Первое – это дорого добраться. Дорого добраться, пример, мы возьмем Канарские острова. Территория Испании и стоимость билетов, потому что далеко лететь они находятся, в океане, здесь будет играть на стоимость, ну как дорого, для кого как, да, но с общей массой до ближайших стран это будет стоимость ави. Пример можно привести португальский остров Мадейра. Да, он тоже далеко находится, тоже в океане, и для того, чтобы добраться, нужно сделать одну или две пересадки, для того, чтобы побывать на этих красивых курортах. А вторая часть – это выше, чем обычно средний чек на еду, на отель. И я назову это скандинавские страны. Туда недорого добраться. Много сейчас рейсов нашей авиакомпании, иностранной авиакомпании, когда он говорит, а мы вот видели у вас там на сайте или мы видели в соцсетях, у вас очень билет 3000 гривен в две стороны с багажом, все. А смотрим, почему-то отелей дешевых нету. И вот скандинавские страны, Норвегия, Швеция, Финляндия, вот я бы их выделил, что уровень их жизни высокий, достатки у их граждан выше, соответственно, ну, Макдональдс у них дороже. И тот же там трехзвездочный отель, он будет стоить дороже, чем в среднем по всей остальной Европе. Скажите, будь ласка, а на какие страны еще не впливает безвиз, крім вот Англии? Но, які країни ще не увійшли? Куди ми зараз говоримо про Європу. Англія – це основна країна, яка не попадає під ці правила. Дякую. І ще в мене до вас обох таке питання на прикінець нашої розмови. Як ви вважаєте, як безвіз вплине на туристичне життя українців і взагалі на туристичне обличчя нашої країни? Я вважаю, що позитивно. Я уверен, что так как это сейчас движется, такие акции на авиабилеты, то количество машин, которые у нас ездят в городе, автобусы, люди будут чаще и больше выезжать за границу. И это не только потому, что они будут отдыхать или оздоравливаться. Я уверен, что наш уровень жизни, европейская культура все больше и больше будет приходить, и здесь вижу только позитивные и положительные моменты.
Дякую, пане Владислав. Пані Лілія, що ви з цього приводу? Ну, звичайно, тут варто зазначити те, що це дійсно буде позитивний момент, адже це розвиток, в принципі, службових контактів між країнами. Це розширення також по всім напрямках суспільних сфер, адже ті самі зустрічі з родиною, туристичні напрямки, наукові співпраці. Тобто це все тільки розширює наші, як кажуть, горизонти. Наостанок, що хочеться сказати, те, що у нас також на телефон гарячої лінії поступають запитання, що ж робити громадянам, в яких є на руках паспорт ще старих зразків. Так ось хочеться сказати їм, що вони не хвилювалися, тому що якщо термін дії такого паспорта не закінчився і в ньому є діюча відкрита віза, вони також можуть спокійно перетинати кордони. І ще, наскільки я читала інформацію, можна зберегти для себе і біометричний паспорт, і якщо ще діє паспорт старого зразку, так? Можна... Ну, законодавством України передбачено наявність не більше 2 паспортів. Угу. Тому так. А ще, пані Лілія, хотілося б, щоб на хвилиночку зупинились на таких питаннях. Якщо людина все ж таки порушить перебування, ну, якісь правила перебування в інших країнах, що їй на це загрожує? От, наприклад, без віз не розповсюджується на тих людей, які хочуть працювати за кордоном. Але, ну, от тут от такий випадок вийшло, така крута робота десь підвернулась, і от людина хоче. Є якийсь законний момент, щоб це можна було зробити, або все ж таки, якщо ні, то що загрожує? Буквально так, коротко. Ну, давайте все ж таки нагадаємо той термін перебування, це 90 днів на 180 раз. Другий пункт є, це те, що безвізовий режим не дає права навчатися або працювати. Тобто, якщо ви їдете з такою метою, значить вам треба відкрити візу, яка видає вам право перебувати на той термін, для чого ви саме хочете залишитися. Тобто, фактично, безвіз – це короткострокові подорожі. Тому бажано не порушувати ці рамки, тому що зазвичай це, можливо, як загрозою як депортації, так і забороною в'їзду. Тому кожному з наших громадян все ж таки рекомендуємо спланувати свою подорож так, щоб не стати цим порушником міграційного законодавства. Пане Владислав, є вас що доповнити? Да, я быстро. Давайте. Значит, при въезде паспорта все считываются, мы видели, когда заезжаем в аэропорту и наземном транспорте, ставится штамп въезда-выезда, и 90 дней в каждых полгода, 180 максимум в год, это то, что можно нам прибывать украинцам при безвизовом режиме. При нарушении этого действительно человека просто в следующий раз не пустят на границу, это все есть в их базах данных. При работе это еще жестче, если человека по безвизовому режиму, да, задержат на каком-то любом месте работы, у него не будет соответствующих документов, это будет депортация и может быть запрещение въезда, ну, от 3 до 10 лет, даже есть прецеденты навсегда в некоторые страны. Для того, чтобы учиться и работать официально, нужно открывать так называемые национальные визы, которые разрешают перебувати в країні хоч круглий год, тобто 365-365. Як ви думаєте, те, що ми маємо зараз без віз, це якось спростить відкриття майбутніх віз вже, які потрібні? Чи процедура лишиться так само і ніхто ніяких поблажок не буде давати? Ми можемо повернутися до Англії, я думаю, на це не повлияє. Взагалі не повлияє. Добре, дякую сьогодні вам за таку змістовну гарну розмову. Дякую нашим телеглядачам за увагу. Давайте подорожувати, подорожувати з користю нашою країною і поза її межами. Ось, а на сьогодні це все. Я бажаю вам гарних вихідних. Вже у понеділок у цій студії зустрічайте Володимира Гординського з найгарячішою темою тижня. На все добре, до побачення.